За півночі 16 березня до України не впускатимуть іноземців, а з вівторка на пунктах пропуску будуть діяти інші додаткові обмеження. Кого вони стосуватимуться, знає моя колега Мар'яна Боднарюк, яка відстежувала ситуацію на українсько-румунському кордоні. Це міжнародний автомобільний пункт пропуску «Порубне» – один із п'яти на Буковині, які залишаються відкритими, але лише для українців. Іноземців відсьогодні не пускають. На пункті пропуску журналістам роздають маски та рукавички. Тепер безпека понад усе, кажуть прикордонники. На виїзді черг зовсім немає. Ми зустріли лише одну автівку. Пан Андрій каже, їде туди і назад. Само собою, що? Звичайно, буду повертатися. Кому я там потрібен? Порубне, Мамалига, Росошани, Кельманці та Сокиряни. Ці пункти пропуску для українців залишаються відкритими. На в'їзді людей теж небагато. Це дуже мало. На даний момент заїхало всього-навсього 4 машини, в якій було по троє, по двоє осіб. Та й ті, кого ми зустріли, переважно місцеві. У Румунії були у справах. Я просто за ліками їздив. Вдома дитина маленька, їй потрібні різні медикаменти. Покажу вони вдома. Ну, якщо буде відкрита, там може будуть їхати люди, то будемо їхати і ми. На пункті пропуску усім, хто заїжджає до країни, перевіряють температуру. Ось таким чином. 36,2. Вас температура не перевищує. У мене температура в нормі, а от у кого температура вища за 38 градусів, відправляють до медиків. Туди епідеміологи збирають анамнез, де був, якщо йде людина з епіцентру, більш там, де там, в Італії. Тоді, якщо вони вирішують госпіталізувати, то тому бригада одягає костюми, які в нас є, захисні, маски, ну, все, всі ми обезпечені. І тих вже контактних або підозрюваних, що в них є коронавірус, госпіталізуємо з обласну клінічну лікарню інфекційне відділення. Тим часом пішохідний перехід з опівночі 16 березня для людей закритий. Перетин державного кордону пішоходами як на вхід в Україну, так і на вихід не здійснюється. Поки беремо інтерв'ю, до кордону під'їжджає автобус «Афіни Львів». Усі 28 пасажирів – українці. Всі українці. У нас рейсовий автобус. Ми возимо людей, які працюють за границею. Туристів немає. У нас маршрут Афіни Львів. Границю закривають. Кордони закривають 17-го, і нам треба виїхати. Ні, нема страху. Страх більше, що за рідних, щоб там щось не сталося з ними. І все. Планували раніше, тому що в мене донечка моя вагітна. Поповнення чекаємо. І заздалегідь взяла білет. За процедурою усім міряють температуру. На даний момент в автобусі всіх температура не перевищує 36,6, 36,7, все нормально в автобусі. З пасажирами все нормально, а от водії – громадяни Греції, тому автобус пустити не можуть. В салоні знаходяться громадяни України, які повертаються з Греції на батьківщину. У зв'язку з тим, що громадяни іншої країни на даний час автобус не пропускається, здійснюється заміна водія на громадянина України. З опівночі 17 березня вводять додаткові обмеження. Якщо сьогодні цей автобус проїде, то вже з вівторка ані рейсові, ані туристичні автобуси не пускатимуть. З завтрашнього дня вже регулярні і нерегулярні автобусні перевезення не будуть функціонувати. Їх не будуть ні випускати, ні запускати. Окрім того, 17 березня в Україні закриють й інші пункти пропуску. З 0 годин 1 хвилини завтрашнього дня припиняються пропускні операції в пунктах пропуску для авіаційного, повітряного, залізничного і автомобільного для автобусів. Єдині, для кого кордон буде відкритий увесь час, це вантажні перевезення. І неважливо, хто за кермом – українець чи громадянин іншої країни. Усі обмеження на буковинських пунктах пропуску, так само, як і по всій Україні, будуть діяти до 3 квітня. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.